вітаю. Новини в прямому ефірі 51-го. В студії Оксана Ващенко, сурдопереклад Ганна Костікова. І далі про головне. У Дніпрі відбувся марш за права тварин. 30 вересня учасники ходи пройшли від Європейської площі до парку ракет. За словами організаторів, захід всеукраїнський, і до нього приєднались всі обласні центри країни. Під час акції у Дніпрі містяни підписали універсал. Які вимоги у ньому – далі у нашому сюжеті. Збирались учасники акції на Європейській площі. З собою взяли своїх тварин, а також плакати з гаслами. За словами організаторів, на акцію прийшло близько 500 людей. Одна з організаторів маршу привела приклади жорстокого ставлення до тварин у Дніпрі. Літом було кілька жорстоких випадків з собаками. Влітку було кілька жорстоких випадків з собаками. Був пес Бім, якого бив та мучив його хазяїн. Волонтерам вдалося його відібрати. Також була собака Юнона, яку жорстоко побили та зґвалтували неприродним способом. Було дуже жорстоке вбивство кошеняти прямо на дитячому майданчику перед дітьми. Займаються всім волонтери, адже поліцію дуже важко викликати, і вони приїжджають на 5-6 раз. Тому що поліцію дуже тяжело визвати, і вони приїжджають там на 5-6 раз. Світлана Шевченко вдруге прийшла на марш за права тварин. Дуже багато людей добрих, хороших, відзивчих. Багато людей добрих, хороших, чуйних, які люблять тварин, а тих нелюдів меншість. І хай їх не буде зовсім, зникнуть з нашої землі. І будуть тільки ті, які люблять ось цих істот. Будуть тільки ті, які люблять ось цих істот. Дар'я прийшла на акцію зі своїм псом Вайтом. Її чоловік знайшов собаку в зоні бойових дій в Луганській області і вирішив забрати з собою. Дівчина каже, що там багато таких тварин, які залишились без хазяїв. Я дуже люблю животних. Я дуже люблю тварин. В моєї собаки є хазяйка, є я. І коли йому загрожує небезпека, я його захищу. Є тварини, які нікому не потрібні. І тільки такі небайдужі люди, як я, як люди, які прийшли, можуть захистити їхні права і показати, що є для них захист. Є люди, які будуть боротись за їхні права та життя. Будуть боротися і за їх права, і за їх життя. Під час заходу учасники підписали універсал з вимогами. Серед них – заборона використання тварин в цирках та дельфінаріях, заборона хутряних ферм та притравочних станцій, експериментів над тваринами, а також вимога створити зоополіцію. Це документ, в якому є всі наші вимоги. Ми зберемо його зі всіх міст України та направимо його президенту України та всім кандидатам в президенти. І ми будемо дивитись, хто з них зацікавлений ці вимоги виконати. Зокрема, будемо бачити, хто в нас гуманний кандидат. Ми хочемо, щоб наша країна була європейською країною. У багатьох європейських країнах це вже заборонено. Зокрема, ми хочемо проінформувати людей, що ці проблеми існують, адже багато людей про це навіть не задумуються. Після підписання документу учасники маршу рушили від Європейської площі до парку ракет, що знаходиться внизу проспекту Куля. Хода тривала приблизно 1,5 години. Анна Лукашук, Сергій Кочет. Новини 51-го. Дніпропетровські пасічники провели конференцію у селі Сурсько-Михайлівка Солонянського району. У ній взяли участь понад 150 пасічників із Дніпропетровщини, Черкаської, Харківської, Полтавської областей. Обговорювали цьогорічну потраву бджіл, як не допустити подібних ситуацій і як налагодити партнерські стосунки із фермерами. Олександр Малиновський бджільництвом займається 19 років. Розповідає, його пасіка знаходиться в Долинському районі Кіровоградської області. Каже, 23 травня запам'ятав добре. Того ранку в нього загинули бджоли. Бджоли погибли на рапсі. Бджоли загинули на рапсі, який обробили, не попередивши ні нас, бджолярів, ні місцеве населення. Падіж бджіл розпочався 23 травня. Зранку бджоли усипали все живим килимом і в конвульсіях гинули. І все це відбувалося протягом, скажімо, кількох днів. Більше 50% було загиблих бджіл. Сімей 7 одиниць залишилось на даний момент. За словами чоловіка, збитки йому так і не відшкодували. Фермери себе почувають безкарно. Вони спочатку обіцяли – відшкодуємо збитки.
збитки. Тягнули час. Потім мені заступник директора сказав, ми не та організація, яка роздає гроші. За документами по пестицидам у них все в порядку. Тому питання не до нас, а до постачальника препаратів. Такою була відповідь. У нас відбувається на Україні безконтрольна хімізація полів. Тому поки у законодавстві не відбудеться якісь змін щодо контроля, а можливо і заборони такого високого класу небезпеки пестицидів, ніякої перспективи у майбутньому не передбачається. Ніякої перспективи в майбутньому не предвидиться. Михайло Ротар – пасічник з 8-річним стажем. Розповідає, що його пасіка, яка знаходиться у селі Кудашівка Криворізького району, також постраждала від потрави. Створювалася комісія. Ми зі всіми силами створили цю комісію. Ми всіма зусиллями створили цю комісію, до якої входить голова сільради, ветлікар, дільничий. Комісію створили, відібрали аналізи, але досі результатів ніяких немає. Конкретно до мене ніякі результати не приходять. Я звертаюсь періодично на урядову гарячу лінію, але мені надходять відповіді, що зараз проходять слідчі дії і в подальшому будете проінформовані. Минуло вже півроку, ніяких результатів немає. Моя пасіка знаходиться на березі Карачунівського водосховища. Це водосховище живить половину міста з населенням 700-800 тисяч людей. І все це, чим обробляють поля, з дощем потрапляє у воду. У воду, яку ми п'ємо. Наші діти п'ють. Всі ми харчуємось, п'ємо. Що ми п'ємо? Хто відповість на це запитання? Я не отримав поки ніякої відповіді ні від Міністерства екології, ні від Держспоживслужби. Відповіді ні від Міністерства екології, ні від Держпродспоживслужби. Більше 100 пасічників, що постраждали від потрави бджіл, подали заяви до поліції, говорить Дмитро Любченко, заступник голови обласного об'єднання «Дніпровський пасічник». На регіональній конференції обговорювали, яким чином попередити потрави, дії і заходи у разі, якщо потрава сталася, від створення постійно діючих комісій до зразків лабораторних досліджень. Дмитро Любченко розповів, що тоді, у травні, коли у пасічників гинули бджоли, не знали навіть, як правильно доставити зразки до лабораторії, адже отрута випаровувалася. Щодо потрави пасічник Дмитро Любченко закликає як мінімум реагувати на випадки обробки рослин отрутохімікатами. Якщо ви десь їдете і просто небайдужа свідома людина побачили серед білого дня, травлять поле, страждають тут не тільки ж бджоли. По трасі ви їдете, можете вдихати оце все чепуху, якщо вітер в вашу сторону. Населений пункт, якщо недалеко, то цей аерозоль від цих бризкалок розноситься, ну, на сотні метрів, а то, якщо хороший вітер, і більше кілометра може відносити оце хмару цієї отрути. То просто треба ставати, визивати поліцію, пояснювати разом з поліцією, пояснювати, ну, не трактористу, тракторист – це наймана людина. Його сказали, їдь, він поїхав. Але тракторист – це та особа, яка може бути затримана, він як хоч не хоч, йому платять за те, що він працює, а в нього простой. В нього дії які? Дзвонить, казати, мене тут ось зупинили. Дзвонить, кому він? Чи агроному, чи бригадиру, і так далі. Воно по цепочці передається, доходить до керівника, і тоді робота стала. Там вже дії починає включатися керівник. Кого він прийшле вже, це вже його справа. Але як мінімум агроном приїжджає. І вже з ним, вже ця уповноважена особа, яка повністю так само несе відповідальність, як і керівник, за те, що робиться на полі. Ну, ось. Уже разом ви там працюєте з поліцією. Після конференції пасічники висаджували дерева медоноси. Клен є одним із ранніх медоносів, які підтримують силу розвиток бджіл в ранній період часу. Кожен вносить свою лепту, як кажуть, в це діло. Тобто, як кожен пасічник не буде жити по принципу «моя хата з краю», і сажати дерева не тільки взагалі у себе там на подвір'ї, а на кожній зустрічі – це, ну, добре, колективна справа. Оксана Ващенко, Богдан Антоненко. Новини 51-го. Міжнародний проект «Місто професій» відбувся у Дніпрі 30 вересня. Профорієнтаційний дитячий захід в нашому місті провели вчетверте. На вході кожна дитина мала змогу отримати паспорт, карту представлених професій та можливість влаштуватись на роботу. За виконану роботу діти отримували заробітну плату, витратити яку вони мали змогу у крамниці солодощів та подарунків. На заході побували наші журналісти.
Пожежний, лікар, поліцейський, журналіст – такі професії були представлені на міжнародному проєкті «Місто професії» у сквері героїв. За словами організаторів, загалом показали близько 100 професій від 60 роботодавців. Прийом, прийом! Тягніть місто! Учасник проєкту Вадим Олень каже, що діти більш цікавляться пожежною машиною, аніж професією пожежника. Дітлахи повинні змалку вивчати, ну якось шукати той путь, в якому вони зможуть рухатися все своє життя. Ідеолог проєкту «Місто професії» Тетяна Люлька каже, що захід не є розважальним. Проєкт покликаний спонукати дітей робити свідомий вибір, чим займатися, зазначила Тетяна. Є така статистика, що 52% людей, які закінчили вищі навчальні заклади, вони не працюють за фахом. Одна із причин – це батьки, які вирішують за дітей, куди їм вступати. Друга причина – це суспільний тиск. Дитина, яка закінчила школу, вона, якщо вона нікуди не буде вступати, її ж просто не зрозуміють в суспільстві. І третя причина – це штучна престижність. Людина, яка займається улюбленою справою, вона завжди цю роботу робить дуже якісно. Ігор Снітіркар, президент Дніпропетровської обласної федерації айкідо, представляє професію тренера бойових мистецтв. Ця професія в рамках дитячого заходу представлена лише у Дніпрі, зазначив Ігор Снітіркар. На майстер-класі вони можуть зрозуміти, що таке айкідо, зрозуміти, що це непросто, зрозуміти, що це цікаво, і прийти, займатися та ставати тренерами. Леонід Пилипенко займається айкідо 3 роки поспіль, тричі на тиждень. Я сьогодні прийшов сюди на показові виступи і так само на майстер-клас, щоб допомогти дітям, які хочуть розпочати займатися айкідо, щоб вони спробували себе в цьому. Як зазначила Тетяна Люлька, в наступному році до карти проведення профорієнтаційних заходів планують додати маленькі міста та села. Тетяна Загора, Анастасія Шаповалова, Олексій Коренєв. Новини 51-го. У Дніпрі відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2001-2003 років народження. Змагання проходили 29 та 30 вересня на стадіоні «Трудові резерви». Участь взяло 648 спортсменів зі всіх областей України. За результатами цих змагань було відібрано 4 спортсменів, які братимуть участь у літніх юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться у жовтні в Аргентині. «648 спортсменів зі всієї України віком від 15 до 17 років приїхали до Дніпра, щоб показати свої сили у чемпіонаті України з легкої атлетики. У легкій атлетиці 47 видів програми, олімпійських видів програми. У легкій атлетиці 47 видів олімпійських програм, 34 з них представлені на цих змаганнях. Якщо коротко, то це стрибки, горизонтальні і вертикальні. Це бігові види, як спринтерські, це від 100 до 400 метрів, так і на витривання. Тривалість – 800 метрів і 2000 метрів. Також метання. Метання молота, метання диска, штовхання ядра, метання списа. Метання молота, метання диска, толкання ядра, метання коп'я. За результатами першого дня змагань було відібрано 4 спортсменів, які братимуть участь у літніх юнацьких олімпійських іграх в Аргентині. У нас не участвують за нашу збірну команду 4 ведучих. Виступати за нашу команду будуть 4 провідних спортсмена. Це Михайло Кохан, Валерія Іваненко, Катерина Анісімова та Ярослава Богушін, які братимуть участь в олімпійських іграх. І ми сподіваємося, що вони успішно виступлять. З урахуванням того, що 3 з них були чемпіонами Європи серед свого віку в цьому році. Чемпіонами Європи серед свого віку в цьому році. Богдан Путрас 5 років займається метанням молота. В цьому році зайняв 5-те місце в чемпіонаті Європи. На цих змаганнях посів 2-е місце. По поводу сьогоднішніх соревновань, холодно, звісно, було. Що стосується цих змагань, холодно, звичайно, було. Вітер нормальний, не готувався, звичайно, на них, але задоволений і цим. З лютого 2019 року молот буде вже 6 кілограмів, а не 5, як зараз. Перехід буде невеликий, а потім 7 кілограмів. Далі поживемо, побачимо. Небольшой, а потім 7 кілограмів. Ну, далі поживемо, побачимо. Богдан розповів, як вага снаряду впливає на результат. 5 кілограмів я метаю, так?
5 кілограмів та 6 кілограмів, 6 метрів розриву йде. Тобто чим важче снаряд, тобто 6 кілограмів, буде на 7 метрів менше результат. Чим молот легше, тим далі він летітиме. Нагороди отримала кожна область, яка брала участь у змаганнях. Відзначилися команди з Дніпропетровської, Донецької та Харківської областей. Анатолій Івченко, Олександр Шовдибін. Новини 51-го. На цей час всі новини. Наступний випуск о 20:40. Дякую за увагу.